Інфекційне відділення Олександрійської міської лікарні готове до прийому пацієнтів. Вже завершили оздоблювальні роботи, встановили меблі і обладнання. Все нове і сучасне. Головний кінець. Так само ножні для ніг. Зараз ми знаходимося в палаті інтенсивної терапії. Розрахована вона на 3 ліжка, у нас таких палати 2. У нас тут є вся необхідна апаратура. Кардіомонітори, інфузомати, апарати ШВЛ, ЕКГ, дефібрилятори. Відділення розраховане на одночасне перебування 39 хворих. Належні умови створені у господарчих та процедурних кімнатах. Є 3 бокси з окремими входами. Кожне ліжко в оновленому інфекційному відділенні оснащено спеціальною кнопкою виклику. Натиснувши її, сигнал одразу надходить на сестринський пост. До кожного ліжка також підведено кисень, який постачатиме централізована киснева станція, встановлена на території лікарні. До роботи готовий приступити кваліфікований медичний та обслуговуючий персонал. На даний час у нас 2 лікарів – лікар-інфекціоніст і лікар-анестезіолог, і медсестри, 10 медсестер і молодші медичні сестри. Сестра-господиня і буфетниця. Реконструкція відділення тривала 2 роки. Затримка у виконанні робіт була пов'язана з воєнним станом. У серпні минулого року фінансування розблокували і роботи відновили. Загалом було витрачено майже 37 мільйонів гривень з бюджетів усіх рівнів. Приблизно 13 мільйонів – це кошти державного бюджету в рамках реалізації проєктів великого будівництва. Решта – це кошти місцевого обласного бюджетів. Вже наступного тижня персонал відділення зможе на високому рівні надавати медичну допомогу відповідно до всіх санітарно-епідеміологічних вимог жителям всього Олександрійського району, що включає 9 громад. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СБН.